У даному відео ми збираємося обговорити інше ключове поняття в дизайні взаємодії з користувачем, це поняття умовчення. Сучасні технології надзвичайно складні. нерідко навіть мобільний додаток має десятки налаштувань. Наприклад, якщо ви думаєте про операційну систему або сучасний телефон, є навіть сотні налаштувань, які можна встановлювати, щоб змінити поведінку цієї системи. Поняття значень за заумовченням відноситься до попередньо встановленого стану тих системних входів, які втілюють необхідні технології до того, як користувач активно їх змінить. Стан вхідних даних відображає припущення дизайнера щодо потреб, очікувань і переваг більшості цільових користувачів системи. Або бажана поведінка, яку намагається захочувати дизайнер. Так, Значення за умовченням дійсно стосується стану системи, до того як користувач активно спробує змінити цей стан. З'ясувати, якою має бути конфігурація певної системи за умовченням, є один з абсолютно вирішальних завдань UX-дизайнера. Чому це так? Для цього є кілька причин. Перша причина цього полягає в тому, що значення за умовченням повністю формують. Готовий досвід технології. Таким чином, значення за умовченням це те, як технологія працює, коли користувач вперше тискається з нею, і те, що сформує сприйняття користувача та досвід використання цієї технології, коли користувач вперше почне її використовувати. Приклади цього, якщо ви думаєте про сучасний телефон, наприклад, iPhone, багато з цих налаштувань встановлено заздалегідь, не запитуючи користувача. Отже, дзвінок увімкнено, а натискання клавіатури увімкнено, щоб забезпечити зворотній зв'язок, коли користувач друкує. Пошукова система у Браузері налаштована на сервіси Google. Роуминг стільникових даних вимкнено, щоб користувач ненавмисно не отримав плату за передачу даних, якщо він перебуває за кордоном. А параметр не турбувати. який Зменшує кількість сповіщень, сповіщень вимкнено, оскільки передбачається, що коли вони вперше почнуть користуватись телефоном, користувачі захочуть отримувати телефонний дзвінки та текстові повідомлення, а також інші компоненти комунікації, які підтримують телефон. Таким чином, цей готовий досвід повністю формується цими та багатьма іншими налаштуваннями, які були налаштовані в системі на заводі, ще до того як користувач з ними стикався. Інша причина важливості значень за умовченням полягає в тому, що вони зменшують час необхідний користувачам, щоб почати користуватись технологією. Ось лише дуже простий приклад цього. У наступної версії hardstep, систему, яку ми обговорювали у цьому курсі, існує набор параметрів конфігурації, які визначають, коли пропозиції щодо активності надсилатимуться користувачам у будні та вихідні. Спочатку ми розглядали можливість попросити користувачів вручну вести час для цих часів прийняття рішення, але потім ми зрозуміли, що краще просто дати їм розумне налаштування за умовченнями, і тоді вони зможуть змінити лише ті, з якими вони не працюють. Таким чином, це зменшує час від необхідності активно змінювати 10 точок даних. У цьому випадку 10 по 4. Коли їм можна надсилати пропозиції щодо діяльності, щоб змінити лише ті, які не були встановлені належним чином на початку? Якщо ви думаєте про більш складну технологію, як от сучасний мобільний телефон, просити людей чітко вказувати всі налаштування, які необхідні для роботи системи, займе багато часу, і це повністю знищить досвід користувачів цієї технології. Отже, розумне налаштування з умовченням, які належним чином охоплюють більшість користувачів, дійсно важливо встановлювати. Однією з найважливіших причин, чому параметри з умовченням є дійсно вирішальними, є те, що вони дуже рідко змінюються. Це надзвичайно важ... Важ... важливо пам'ятати. Отже, те, що ви бачите на екрані, це статті джареда. З пула видатного дизайнера взаємодії, який працював у Microsoft на початку Microsoft Office Suite, хто сказав, що в один момент на початку Microsoft Word вони провели експеримент з користувачами, де вони в основному збирали файли конфігурації збережним Wordom, де було записано всі налаштування, які користувач змінив. А вони зрозуміли, що менше 5% у всіх користувачів Варда можуть взагалі змінити будь-які налаштування. З тих пір ці цифри можуть залишатися майже незмінними. Таким чином, лише невеликі відсотки користувачів коли-небудь вносять зміни за допомогою технології з конфігурації, яку технологія надає. Це в основному означає, що більшість людей буде повністю працювати з налаштуваннями за умовченням, тобто технології їх спрямовує, а не навпаки. Це означає, що в обов'язках дизайнера переконатися, що параметри за зумовченням встановлені таким чином, щоб оптимізувати користувальницький досвід і дозволити користувачам добре працювати як добре працювати з системою, так і відчувати, що система відповідає їх потребам належним чином. Але є і інші причини: по-перше, умовчення може мати далекосяжні наслідки. Головною причиною Цього є саме те, що вони так рідко змінюються. Отже, у вас є скріншот вікна публікації з мобільної версії Facebook коли, е, декілька років тому. В той час, коли Facebook все ще за зумовчим дотримувався того, що всі публікації на Facebook потрібно бути загальнодоступними. Це в основному означає, що якщо людина хоче опублікувати щось у Facebook, але зробить це відео лише для своїх друзів або певної групи, їй доведеться Витягнувати це маленьке випадаюче меню, яке відображається на екрані, і змінити його з загальнодоступного на друзів або одну з інших категорій налаштувань. Якщо вони цього не роблять, їхні публікації за умовченням будуть видимі всім у Фейсбуці. Це означало те, що багато людей навмісно публікували у Фейсбуці речі, які були видимі для інших, якими вони ніколи не збирались ділитися за межами групи друзів. І що це давало далекосяжні наслідки, включаючи потенційне звільнення людей, проблеми з друзями і так далі. Інша версія цього полягає в конфігурації файлів куки за умовченням, які мають сучасні веб браузери До недавнього часу більшість веб-браузерів постачалися з усіма файлами куки, які могли залишатись на комп'ютері на невизначений термін. Так, це була політика. Повного дозвілу, коли як файлом куки першої сторони, так і стороннім куки було дозволено залишатися на машині, щоб призвело до розвитку межсайтового відстеження користувачів рекламними кампаніями, і надзвичайно зменшило кількість конфіденційності користувачів веб браузерів. Таким чином, прості дизайнерські рішення під час створення програмного забезпечення можуть мати серйозні наслідки для користувачів, які значно перевищують те, що дизайнери іноді уявляють спочатку. Нарешті параметри за умовченням мають тенденцію формувати поведінку досить істотним чином. Однією дійсно один гарна. А один дійсно гарний приклад цього те, що сталося з таксі Нью-Йорка кілька років тому, коли транзакції з кредитною карткою змінилися. Водіїв потрібно було махнути на кредитну картку на маленькому терміналі, який у них був перед машиною, і просто попросити пасажира підписати квитанцію кредитної картки для пристрою інсенсорним екраном. У задній частині автомобіля, де пасажир мог би робити транзакцію самостійно. Коли ці термінали були встановлені, вони поставлялися з попередньо налаштованими сумами чайових. Отже, коли ви заплатили за поїздку в таксі, маленький екран з'являвся і запитував, чи хочете ви залишити 20% чи 25%. 40% або спеціальну суму. Це в основному означало, що для отримання спеціальної суми чайових вам потрібно було трохи попрацювати, натиснувши кнопку користувальницьких е, налаштувань чайових, потім визначити, скільки сам ви хочете дати чайових, а потім дати чайові. Більшість людей в кінцовому підсумку вибрали одну із попередньо налаштованих сум чайових. Отже, найчастіше. 20 або 25%. Відсотків. І дуже швидко середній відсоток у таксі Нью-Йорка зріс приблизно на 10% відсотків, або десь до 20%, відсотків, що більш ніж двічі зросло завдяки тому, як була розроблена система обробки транзацій з кредитною карткою. Таким чином, від явної потреби вказати суму чайових на квитанції квитанці кредитної картки до попередньо налаштованих сум чайових, яка людина бере лише натисканням кнопки, сума грошей, яку люди, люди витрачали, подвоїлася на чайових. А нарешті, серед дизайнерського співтоварництва ведеться широка розмова про умовчення. Втілюють упередження. Це те, що дійсно важливо для дизайнерів, щоб пам'ятати, тому що те, як ми, як ми проєктуємо систему, часто має глибокі наслідки, як для того, хто включений або виключений, а, а також для того, яка повединка в підсумку заохочується чи Відкидається. Так, найпростішим прикладом цього є те, що більшість камер сконструйовано фізично таким чином, що вони в основному будуть використовуватися правшами. Тому хват відповідає правій руці. Таким чином, для лівші їм доводиться або навчитись користуватись камерою з праворучною рукояткою, або шукати камери, які набагато рідше зустрічаються без такої конфігурації. Але існують і більш тонкі версії цього. Ми щойно обговорювали цю ідею чайових, яка в кінцевому підсумку захочувала людей давати чайових більше, ніж вони звикли. Конфігурація за умовчення таких речей, як сповіщення, має глибокий вплив на те, скільки людей збентежуються, чи закінчують взаємодію у незадоволеному стані. Добре. Так існує. Певне вид упереджень, які закладений в технологіях через налаштування заумовченням, які в кінцевому підсумку проникають і в користувальський досвід, і можуть мати обидва наслідки за межами а, самої технології. Отже, те, як умовчення встановлюється, надзвичайно важливо, і дизайнери повинні дуже ретельно продумувати це значення. І, і підсумовуючи. Значення за заумовченням значної міри визначають досвід використання технологій. Вони дуже рідко змінюються, і тому їх потрібно ретельно продумувати, коли технологію вперше розробляють. Вони також можуть мати наслідки далеко за межами технологій, наприклад, на конфіденційність людей, на стан заощаджень проти, проти витрат, на їх збентеженість Проти спокою, який вони відчувають тощо. Все це робить конфігурацію значень за умовченням справді ключовим заданням проєктування і те, що всім дизайнерам потрібно дуже ретельно продумати, коли вони розробляють нову систему. Дякуємо за перегляд, до зустрічі у наступних відео.